Москва-Берлін через Дніпропетровськ. Автопробіг, присвячений пам'яті десантника номер 1 генерала Василя Маргелова, пройшов через наше місто. Стартував він 7 квітня у Ярославлі Російської Федерації. Всього учасники планують об'їхати 300 обласних центрів колишнього Радянського Союзу. Як зустрічали автоколону у Дніпропетровську, бачили деталі. Соль вам, дорогие гости. Спасибо, что приехали к нам. Пока мы едины, мы не победим. Зустрічати учасників автопробігу дорогами перемоги зібралися десантники, афганці та всі небайдужі. Місце обрали символічне – пам'ятник генералу Василю Маргелову, на честь якого і організували такий захід. Мандрівники планують відвідати всі місця бойової слави десантника номер 1. Подолати мають близько 30 тисяч кілометрів. Однажды в бригаде морской пехоты я увидел бюст, установленный Василию Филипповичу Маргелову. И захотелось объехать все маргеловские места. И вот от бригады морской пехоты на Северном флоте до Черноморской бригады, от Калининграда, Молдавии до Владивостока на вот этой машине объехал все воинские части, все воинские коллективы. Сейчас идем на Берлин. У Дніпропетровську ідею автопробігу підтримали 15 громадських організацій. Десантник Анатолій Марченко щойно приєднався до колони. Супроводжуватиме її на раритетному автомобілі «Волга». Планируємо до Запорожжя супроводжувати, а там побачимо, наскільки техніка витримає. Тому що ми ще й представили свої мотоцикли. Після Дніпропетровська автопробіг рушить до Запоріжжя, далі Херсон, Одеса, Кишинів, угорські та австрійські міста і нарешті Берлін. Як виявляється, на цьому не зупиняться. Кінцевою точкою стане Ла-Манш. Наші діди, так же, як і українські, білоруські, з Казахстана, з Узбекистана, залишили великий подвиг. Його не можна забувати, його треба пам'ятати постійно і показувати всім. От, і воспитувати молодіж. Многі забули. Кто одержал эту победу и кто вложил очень огромный вклад. Поэтому мы решили присоединиться к автопробегу и пройти его. З кожного міста, де побувають учасники автопробігу, у спеціально виготовлену капсулу збиратимуть пожмені землі як символ невтомного бойового шляху головного десантника Радянського Союзу. Саме ж свято перемоги мандрівники планують відзначити у Берліні. Аліна Яковенко, Павло Загорнян. Деталі.